У Всесвітній день боротьби з раком в стінах Харківського медичного коледжу номер 1 відбувся навчальний семінар для медиків, фармацевтів, юристів та працівників виконавчої влади. Ну, да, з нашої сторони, це проект «Наша турбота», який, ну, посвящен тому, щоб організувати життя людей, обеспечить їм общий уход і також медикаментозної допомоги. А зі сторони київської організації «Соборність» вони привезли лекторів, експертів в області паліативної допомоги, які діляться новішими змінами в законодавстві і порядку виписування і назначення наркотичних обезболюючих препаратів. У нашій державі з наданням паліативної допомоги є певні проблеми, кажуть експерти. З ними стикаються як самі пацієнти, так і лікарі. Одна з проблем – це непроста процедура виписування рецептів на отримання знеболювальних препаратів. Пацієнти, які переважно потерпають від хронічного болевого синдрому, мають проблеми з отриманням ліків, знеболювальних, особливо ті, які перебувають вдома. Лікар хоче. Да, от, наприклад, зараз навіть такі випадки, він виписує рецепцію, як має бути, все, що він має зробити, він робить. Приходить до керівника для того, щоб підпис поставити ще один на рецепті, і головний лікар каже, я не підпишу, бо це підконтрольні речовини, призначає щось, якісь сильні, знеболюючі, але не наркотичні. Тобто продовжують боятися. У законодавство України було внесено зміни щодо призначення наркотичних знеболюючих препаратів тяжкохворим і невиліковним пацієнтам. Організатори заходу сподіваються, це допоможе хворим легше і спокійніше провести останні дні життя. Ті інструменти законодавчі, які на сьогоднішній день доступні лікареві сімейної практики, ці інструменти можна поєднати і створити відповідні комфортні умови для пацієнта, який проживає як в місті, так і далеко від аптечних закладів. Є вже певна відповідна нормативно-правова база. 41-й наказ Міністерства охорони здоров'я із 2012-2013 року про порядок надання паліативної допомоги. Є 333-я постанова Кабінету міністрів про обіг опіоїдних анальгетиків у закладах охорони здоров'я. Є новий наказ 494-й Міністерства охорони здоров'я про те, якими ми користуємося обліковими формами. Співпраця громадських організацій, медиків та контролюючих органів держави допомагає краще організувати паліативну допомогу, головним завданням якої є забезпечення якісного життя невиліковних хворих.